Поїхав за українським закордонним паспортом, натомість може потрапити за ґрати через посібництво окупації Криму. Прибічника «Русского мира» кримчанина Ігоря Кучерявого сьогодні зранку затримали на КПВВ «Каланчак» і доправили до Херсонського суду, де йому мають обрати запобіжний захід. Єдинорос Ігор Кучерявий повертався із Херсона до окупованого Криму. На материку подавав до ЦНАПу документи на отримання закордонного паспорта. Як повідомили наші джерела, нині Кучерявий погодився свідчити проти своїх однопартійців і самооборонівців. Затриманий відомий тим, що активно підтримував окупацію Криму Росією. Він член партії «Єдина Росія». Під час анексії півострова організовував так звані загони самооборони і облаштовував блокпости у Севастополі. Міноборони країни-окупанта навіть нагородило його медаллю за повернення Криму. По предварительным данным, получал украинский загранпаспорт. Во время прохождения паспортного контроля сработал индекс, и его задержали Служба безопасности Украины, так как он член Единой партии России, активный участник «Русской весны». На данный момент его допрашивают, впоследствии его увезут в Херсон, так как состоится суд.